Окей. Добрый день, вітаю всіх на Свободі Преміум. З вами Ганна Соус і мой суразмоўца, легендарны украінскі музыка, вакаліст, лідер гурту «Океан Эльзы», грамадскі дзеяч Святаслав Вакарчук. Добрый день. Добрий день всім. Гэта будзе 10-й дзень вайны для вас, 10-й дзень вайны Расіі супраць Украіны. Як ви яго правядзеце? Це перший день за тиждень, що я повернувся, скажімо так, в центральну Україну. Мабуть, сьогодні я на один день, сьогодні я поїду ще в одне місце, відвідую військовий госпіталь. Я кожен день їжджу туди. Не можу сказати вам куди з питань безпеки, але це буде в центральній Україні. А потім я повернуся на один день до Львова, бо я завтра в мого тата, який недавно помер, був би день народження, я хочу провести цей день з мамою, і ми разом з братом підемо на могилу до тата. А потім з понеділка знов їду ближче до лінії фронту і буду продовжувати робити те, що я роблю. Зустрічатися з солдатами, підтримувати поранених і особовий склад госпіталі, робити інформаційні зустрічі, давати розказувати людям про те, що відбувається і так далі. Це те, що я зараз роблю. Калі стало вядома, што вы пагадзіліся на інтэрв'ю, вельмі шмат людзей мяне папрасілі: перадай Вакарчуку, яго любяць і слухаюць ва ўкраіне, каб ён ведаў, каб ён перадаў украінцам, што беларусы разам з украінцамі, што яны супраць вайны, што яны выходзяць і на антываенныя акцыі ў сваім канцлагеры, што яны садзяцца ў турму сотнямі, што жанчыны арыштоўваюць у царкве за малітвы на мір, што беларусы пачалі рэйкавую вайну, каб не пускаць расійскія эшелёны ва ўкраіну. Перадай Вакарчуку, каб украінцы падзялялі Лукашэнку з памагатамі і беларускі народ, які за Украіну. От такі меседж ад нашай аўдыторыі я вельмі хацела да вас данесці. Ви ж розумієте, що білоруський народ і влада – це різні речі. Ви знаєте, я, можливо, скажу трошки неприємну вам річ, але я їй мушу сказати. З одного боку, справді, ми дуже цінуємо підтримку звичайних білорусів, тому що, я ж пам'ятаю, і це ж одна з моїх улюблених була місць, куди я приїжджав давати концерти. Я пам'ятаю останній концерт в Мінськ-арені, він відбувся не так давно. І я знаю, як всі білоруси люблять «Океан Ельзи». Для нас це завжди було дуже приємно. З другого боку, ви сказали одну фразу, з якою я не згоден, особливо тепер. Ви сказали, що одна справа – це народ, а друга справа – це влада. Є така знаменита фраза, що народ заслуговує ту владу, яку має. І я не хочу цим нікого образити. Я вважаю, що білоруси героїчно стояли минулого року, виходили 2 роки тому, виходили на протести, на Майдани, і дуже було жорстко. Але в мене таке відчуття, що ви не перейшли ще той Рубікон, коли готові йти до кінця, щоб боротися за свою свободу. Українці вмирали за свою свободу на Майдані в 2014 році. І українці вмирають за свою свободу і незалежність зараз. І не задумуючись, віддають своє життя за те, щоб зберегти життя своїх дітей і свою країну красивою, квітучою, всміхненою в майбутньому. Тому, коли мені кажуть, що люди в Росії чи в Білорусі з нами, але вони не можуть нічого зробити з своєю владою, я не знаю, що сказати, бо ми, українців, завжди знали, що зробити з своєю владою. У нас ніколи не було питань, що зробити зі своєю владою, коли вона погана. Ми приходили і зносили її. Так було декілька разів. Так було в 2014 році, коли тодішній президент втік в Росію, тому що посмів підняти зброю на власний народ. Так буває під час виборів. Тому моя до вас тільки один меседж до білорусів, яких я вважаю є щире серце і хороша душа. Все, що вам потрібно, це перейти цей Рубікон і зрозуміти, що за своє майбутнє треба боротися. І одними словами підтримки ви своє майбутнє не збудуєте. Ми це пройшли і ми це вам кажемо. Рано чи пізно це потрібно буде робити. Тому, що потрібно зараз найбільше для нас від Білорусі? Зробити перше, зробити так, щоб жоден білоруський солдат і жодна білоруська техніка не перетнула кордону України. Це раз. Зробити так, щоб ні один, нехай жінки стануть перед танками і не пустять їх, якщо це станеться. Ви бачили відео, як вчора в одному з українських міст жінки стали на дорозі перед танком, він почав їхати в їхню сторону, вони не зупинились. Вони почали стріляти і вони не зупинились. Це
не героїзм, точніше, це героїзм, але це не просто героїзм. Це свідома позиція, це в духу народу всередині. І я впевнений, що білоруський народ теж має в собі цей потенціал. Друга річ, яку ви можете зробити, це справді виходити на вулицю масово. Ви вже знаєте, як це. Ви вже не боїтесь, бо ви вже бачили це. І я не думаю, що зараз та ситуація, коли є, ну, коли можна сказати, наполовину. Тому що мені дуже боляче, що в зв'язку з тим, що є альянс політичний між Лукашенком і Путіним, весь світ записує Білорусь туди в команду, в компанію з Росією, проводить з нею жорсткі санкції, відключає її з цього цивілізованого світу. Але єдиний спосіб це зупинити – це ви самі. Ви, я маю на увазі не ви конкретно, бо я знаю, що ви робите, а ви як народ. Тому моє звернення до білоруського народу – не бійтеся. Ми допоможемо вам, і ми будемо цінувати дуже кожну вашу підтримку, кожне ваше слово і кожну вашу дію. Господар Святослав, вот я размаўляла якраз зусім недавно со Святланай Алексеевич, нобелевской лаўрэаткай, і яна кажа про тое, што для беларускіх вайскоўцаў у гэтай вайне гераізм – гэта не страляць. А што б вы сказалі беларускім вайскоўцам? Улады Беларусі пакуль запэўніваюць, што яны не пойдуць ва Ўкраіну, але вялікая рызыка ёсць, што так можа адбыцца. Калі б вы да іх звярнуліся? Влада Білорусі, коли Лукашенко казав, що вони і російська армія не піде через Білорусь в Україну. І що сталося? Ви знаєте, моя близька знайома, яка колись працювала з нами в одній команді, вчора їхала по вулиці і на одному блокпосту, якраз який знаходиться з території, недалеко від території Білорусі, їх зупинив БТР російськими солдатами, поклав на землю головою вниз, навів на них автомати і сказав, що вб'є їх, якщо не віддадуть телефони. І ці люди приїхали, перетнули кордон з території Білорусі, в районі Гомеля, там, де я завжди перетинав його, коли їздив на концерти до вас. Я не можу собі уявити, що це сталося. Тому все, що я можу сказати білоруським солдатам, це одне. Не стріляйте в тих, кого ви називаєте своїми братами. Не виконуйте злочинні накази. А якщо для вас наказ вашого диктатора важливіший, то будьте готові, що вас будуть вбивати. От былі абнародаваны вынікі незалежнага народнага апытання сярод пратэснай аўдыторыі Беларусі, і паводле гэтага апытання 98% апытаных лічаць вайну Расіі супраць Украіны катастрофай. Гэтых людзей абсалютна не трэба пераконваць, ім баліць, яны не спяць вот другі тыдзень праз вайну. Як вы мяркуеце, як можна ўдзельнічаць, пераконваць тых, хто трымае ўладу, на Лукашенку, на яго сілавы апарат, сілавыя звароты на іх наўрад ці паўздзейнічаюць? Як можна дагрокацца? Я думаю, що є два способи. Перший спосіб народний. І ви показали вже літом, 1,5 роки тому, що ви знаєте і вмієте це робити. І я думаю, що цей спосіб в Білорусі вже в пам'яті і ним треба користуватися. Виходити на площі, на вулиці масово. Коли у вас вийде 2000, владу це не зупинить, вони просто заберуть всіх в тюрму. Коли у вас вийде 1 мільйон, вони не зможуть вас забрати всіх в тюрму. Просто не зможуть, в них не вистачить сил. І вони зрозуміють, що це страшно. Друга причина, тим більше, що зараз російська влада, російські солдати зайняті війною в Україні, вони точно не будуть ще приходити займатися протестами в Білорусі. Я думаю, що це можливо зробити. Друга історія, і тут я маю на увазі, білоруський народ має зрозуміти, що він буде терпіти за помилки своєї влади, це економічні санкції. Так як я бачу, Захід дуже серйозно настроєний проти економічні санкції проти Росії, і деякі з них будуть йти і по Білорусі. Тому, безумовно, економічне життя буде погіршуватись, і люди, які навіть не хотіли виходити на вулиці через війну, зрозуміють, що влада веде їх в тупік або і в безодню, і змушені будуть таким чином висловлювати своє незадоволення. Так чи інакше, будь-які дії, які ви можете зробити, але дії, а не слова, щоб зупинити страшну агресію Росії в Україні, яка в тому числі відбувається через територію вашої країни, яку я особисто так завжди любив, і людей, до яких я так приїжджав співати. І це дуже, дуже важливо, щоб ви щось могли зробити. Розумієте, українці теж проти війни, українцям теж страшно, українців теж є жінки і діти, українці теж бояться, що в них щось заберуть, але українців сьогодні просто вбивають.
і вони готові захищати себе, їм вже все решта не страшно. Повірте, нема нічого страшнішого, нема ніякого арешту страшнішого, ніяких економічних санкцій, ніщо, крім того, що вбивають ваших дітей у вас на очах. Ну і вчора загинув білоруський доброохотник на війні за свободу України. Я особисто сказати, що це велика трагедія для обох народів, і прийміть мої щирі співчуття. Ми це дуже високо цінуємо. Я знаю, мені це трошки нагадує ті часи, коли в Іспанії була громадянська війна, і скільки світлих і гарних людей з різних країн загинули там, заїдали свободи. Але зараз 21 сторіччя, інша ситуація, і я сподіваюся, що все-таки світ зупиниться. Я сподіваюся, що нам вдасться переконати світ ввести безпольотну зону над Україною, а також українське ПВО буде посилено настільки, що російські ракети і літаки перестануть бомбити наші мирні місця, а всьому решта українська армія переможе і так. Я в цьому впевнений. Коли крихову ретроспекцію такою зробити, паводле сацыялагічных апытанняў ва ўкраіне, Лукашенко шмат гадоў быў адным з найбольш папулярных палітыкаў. Як ви могли гэта патлумачыць? Чому Лукашенко був популярним? Був період, коли українці вважали, що Білорусь добре живе, а у них все добре, в них нема політичних баталій, в них нема нервів, і вони якось умудряються дружити зі всіма. Але цей період дуже давно закінчився. Українці давно розкрили очі, і все знають, і все бачать, і все розуміють. Був період, коли в Україні абсолютна більшість людей було проти НАТО, тому що думали, що це ворожий блок. Сьогодні 80% українців хочуть вступити в НАТО, і майже 90% в Євросоюз. Скажіть, будь ласка, є у вас відчування, що ваш зворот до російських... Це зробив Путін. Це його заслуга в лапках. Так. Ці є у вас відчування, що ваш зворот до російських матів був почутий, що дійка реакція Росії почала? Я не знаю, чи вони чують, тому що в них глушать незалежні СМІ. Я позавчора дав інтерв'ю «Дождю», і це виявилось останнє інтерв'ю, яке вони взагалі брали, їх закрили. Я був останній, в кого вони брали інтерв'ю взагалі в історії. В них нема нормальних ЗМІ, в них немає інтернету, в них кожен день розказують по телебаченню, що це українці самі бомблять свої міста. Мені це нагадує книжку Орвелла 1984. І це справді ж залізний занавіс вже запустився над Росією і боюсь, що опускається над Білоруссю. Тому треба щось робити з цим. Тому достукатись до них ми можемо тільки через близьких, через родичів. Але й навіть маленькі дірочки правди, які туди йдуть, вони щось можуть дати. Я впевнений в цьому. Росія вже втратила більше 10 тисяч солдат загиблими. Всі ці солдати вернуться додому з похоронками в мішках. Я хочу, щоб матері російські задумались про це. Якщо вони не задумуються про те, що їхні сини вбивають наших дітей. Скажіть, будь ласка, яка тепер роль людей культури? Що можна зробити словом, що можна зробити музикою, мистецтвом? Я кожен день словом воюю за Україну. Я зустрічаюся, надихаю, розказую про інформацію. Я на кожному блокпості зупиняюся і стараюся поговорити або посфотографуватися з хлопцями, щоб вони бачили, що все добре, що ми всі разом, що вся нація єдина. Музика теж дуже важлива. Зараз багато саундтреків для життя людей складається з пісень відомих українських музикантів, співаків і груп. І це дуже важливо, що музиканти разом. Абсолютна більшість української музики і шоу-бізнесу підтримує сьогодні український народ і разом з ним деякі навіть з автоматами в руках, як, наприклад, музиканти групи Boombox або музиканти групи Танок на Майдані Конго. Це все відомі вам музиканти. Вони воюють за свою країну. Дякую вам велике, що знайшли час для білоруської свободи, для білорусів. Це був лідер гурту «Океан Ельзи», громадський діяч, легендарний український музик Святослав Вакарчук.